Вітаємо вас, шановні телеглядачі. На телеканалі «Поділля Центр» ви дивитесь програму «Народний вибір». І сьогодні гість нашої студії – лідер партії «Соціалісти», посол, колишній міністр закордонних справ України Леонід Олександрович Кожера. Вітаємо вас, пане Леоніде, в нашій студії. Вітаю. Власне кажучи, знаючи завантаженість політиків, дякуємо вам за те, що знайшли можливість поспілкуватися з нами, поспілкуватися з нашими телеглядачами, розповісти про свою діяльність, адже… Так чи інакше, політичне життя в Україні досить активним, попри те, що вибори ще не близько, але народ цікавиться, люди цікавляться, що який їх вибір чекає попереду, на користь кого віддати свій голос під час, наприклад, коли відбудуться парламентські вибори. Але і ми знаємо, що зараз ви відвідуєте різні області України, і, зокрема, перед тим, як завітали на Хмельниччину, були в Чернівецькій області. Ну, Чернівецька область, перше, це наш сусід, але вона досить специфічна в тому плані, що багатонаціональна, така цікава область. І які враження від відвідин цього краю, адже, враховуючи те, що це сусідство, знову ж таки, вони десь і схожі на наш настрій, настрій наших людей. Дякую за запитання. Ну, по-перше, чесно кажучи, настрій сьогодні в українців однаковий по всій країні. І, на жаль, ми бачили таку суспільну депресію, розчарування. Це передусім результат того, що, напевно, Україна встановила і європейський, і світовий рекорд з падіння і промислового виробництва, і виробництва валового продукту і соціальних стандартів. Україна, це ж не є секретом, за три останні роки збіднішала вдвічі. І це відчувається всюди. Цілі галузі економіки сьогодні стали. В основному це стосується, зрозуміло, промислового виробництва. Те, що стосується от і вашого Подільського регіону, і там, де ми були в Чернівцях, ну, це передусім аграрні області. І сьогодні уряд якраз робить акцент на тому, що Україна із промислово-аграрної країни перетворюється на аграрну. Але і в цьому секторі також видно запустіння, на жаль. Тому враження у мене, я, чесно кажучи, вперше за більш ніж 50 років свого життя бачу таке велике розчарування і діями центральної влади, і місцевої влади. Ми сьогодні, група ентузіастів в Києві і в усіх областях України, ми створюємо нову партію, партію нового типу, хоча назва, можливо, і відома всім, але ми хочемо створити насправді ліву європейського зразка політичну силу. І мій досвід, як і дипломата, і колишнього посла України в Швеції, якраз він дозволяє говорити про дійсно створення принципово нової партії. Партії, яка б виступала за соціальну державу, за виправлення тих помилок, які щоденно робляться Києвом сьогодні, і виправлення тієї економічної, соціальної ситуації, в якій Україна опинилася. Ви згадали про Швецію. Перед тим, як ми торкнемося питань ідеології вашої політичної сили і дій в цьому напрямку, Швецію вважають таким зразком класичного соціалізму. Ви були кілька років були послом в цій країні і маєте можливість порівняти. Перше, побачили на власні очі, який це соціалізм за шведською моделлю і що можна втілити в Україні? Ну, для багатьох наших громадян такі поняття, як скандинавський соціалізм, шведський, це дуже далекі поняття. І у нас дуже часто люди порівнюють, коли називається слово соціальна держава, соціалізм, із радянським соціалізмом. Але радянський соціалізм будувала комуністична партія, не соціалістична партія, комуністична партія Радянського Союзу. І той суспільний і громадський лад, який був побудований в Радянському Союзі, він, зрозуміло, ніякого відношення до
те, що ви питаєте мене, скандинавського, шведського соціалізму немає. І та партія, яку ми будуємо, от вона спирається саме на європейські цінності. І, зокрема, українські соціалісти, так як і соціалісти у Швеції, які, до речі, за останні 100 років, 70 років вони при владі перебувають. І сьогодні, після парламентських виборів, Соціал-демократична партія Швеції повністю в усіх державних інститутах є при владі. У них абсолютна більшість. І уряд нинішній прем'єр-міністра Льовена, він дуже показує хороші результати. В той час, як увесь світ перебуває в кризі, Швеція останні, можна сказати, навіть 50 років постійно входить в трійку найбагатших, найщасливіших, найзаможніших держав світу. Ось дії шведських соціал-демократів, на яких ми, до речі, рівняємося сьогодні. Говорячи про Швецію, ну я вже казав, що це країна, яка стабільно є на верхівці рейтингу найзаможніших держав, країна, яка і промислово надзвичайно розвинута. Я думаю, що всі українці знають продукцію шведських підприємств від таких складних виробів, як літаки, наприклад, автомобілі Volvo. Я думаю, тут на Поділлі так само їх бачили. Навіть, скажімо, може, хто і не знає такі, але жінки знають. Oriflame, косметична продукція, це також Швеція. Це вже реклама, але ми допустимо таке. Ну, добре. Ну, власне кажучи, ці скандинавські країни завжди мали такий досить високий рейтинг економічний. Але, можливо, ви помітили таку річ, що коли люди бачать результати, хочуть працювати. Коли результати не бачать, не хочуть працювати. Чи не стикаємось ми з такою ситуацією в Україні? Ви знаєте, моє враження, як людина, яка 25 років працювала на державній службі, на дипломатичній службі, я хочу сказати, що головна проблема нинішнього розвитку, і не тільки нинішнього, а й всієї історії України, це те, що, на жаль, Україна всі ці роки йде за неправильними орієнтирами. Державотворення, соціальної політики, економічної. Результат ми сьогодні бачимо. Сьогодні Україна лише 60% за економічними показниками тієї радянської України, якою ми були 25 років тому назад. От дивіться, якщо ми візьмемо 89-й рік, валовий національний продукт України десь у 2,5 рази перевищував польський. Поляки в порівнянні з нами були бідні, і ми пам'ятаємо ті люди, які ще ті часи застали, черги поляків, які скуповували в Україні продукцію, харчові продукти. Сьогодні нам до Польщі дуже і дуже далеко. І польський валовий національний продукт сьогодні в 4 рази вищий. Це значить 25 років ми тупцювалися на місці, а поляки зробили такий ривок. В чому ж причина? Ну, ми, українські соціалісти, вважаємо дійсно, що орієнтири обрані невірно. І якщо держава йде не туди постійно, яких ми досвідчених фахових менеджерів цієї країни обирали, воно ще гірше стає. Бо якщо ми не туди йдемо, найкращого іноземця поставити, керувати міністерством, державною агенцією, то він ще швидше не туди заведе. Які ж це невірні орієнтири? Ну, я дуже коротко скажу. Ну, по-перше, це базові основи існування українського народу, наших громадян. Це те, що сьогодні Україна обрала вкрай націоналістичні, вкрай такі жорсткі гасла природи української держави. Ми всі знаємо, що от по Хрещатику, там в багатьох інших місцях ходять молодики, Україна понад усе. Ми вважаємо, що не держава має бути понад усе, а людина понад усе. Другий орієнтир – Україна не спромоглася провести адміністративно-територіальну реформу, яка б забезпечила нормальний розвиток нової незалежної України. Ми сьогодні говоримо про децентралізацію, багато
керманичі наші в Києві про це. Але це не правдива реформа. Ми не бачимо справжньої децентралізації. Більше того, чим Україна бідніша, тим Київ зосереджує у себе більше прав і більше функцій. От ми згадували вже Скандинавію. Ну, якщо взяти бюджетні принципи, то Скандинавія – це децентралізований регіон. Тобто бюджет збирається внизу, і він залишається внизу, а регіони шведські платять якусь частку в Стокгольм, в столицю. У нас все навпаки. Тобто Київ збирає, тоді у нас Київ все зібрав, більше того, один рік вони дають якийсь податок на місцевий рівень, ну, наприклад, те, що стосується паливного збору, ви знаєте, 5%. Позаминулому році ці гроші йшли до місцевих бюджетів, в цьому році Київ все забрав, бо в Києві на все не вистачає. Третє. Головне питання сьогодення України – це питання війни і миру. Ми, соціалісти, не бачимо розуміння у керівництва держави, що нам робити з тими територіями, які сьогодні не підконтрольні центральному уряду. От скажіть мені, будь ласка, де бачення і президента, і уряду, що буде з Донбасом, наприклад, за 3-5 років? Сьогодні ми покладаємось на наших міжнародних посередників і вирішуємо питання Донбаса через канцлера Німеччини Меркель, яка, зрозуміло, не може діяти в інтересах України, оскільки вона зобов'язана діяти в інтересах Німеччини. Тобто питання війни і миру – це принципово. І ми вважаємо, що наші керманичі нарешті мають почати прямий діалог з непідконтрольними територіями, мають зрозуміти, що нікому, ні німцям, ні французам мир в Україні так не потрібний, як самим українцям. Четверте. Ми вважаємо, що треба коригувати зовнішньополітичний курс. От дивіться, президент Порошенко в 2015 році, відразу після того, як його обрали президентом, видав указ, всі знають, стратегія України 2020. І там написано, що вся стратегія державного творення і реформ підпорядкована набуттю копенгагенських критеріїв членства в Європейському Союзі. У мене питання, а чи треба нам всі критерії членства в ЄС, якщо всі вже знають, Україна ніколи не буде запрошена до Європейського Союзу, принаймні в осяжному майбутньому. Тобто ми вводимо європейське право, от для хмельничан, мабуть, важливо сільське господарство. От якщо ми вводимо європейське право в цій галузі, а стандарт Європи – це субсидії в сільське господарство, у нас не те, що субсидії, у нас грабіж іде сільгоспвиробника. Ми кидаємо наше сільське господарство в конкуренцію з високотехнологічним субсидійованим господарством Європи. Це смерть нашому сільському господарству. Тобто ми вимагаємо все-таки реалістичної зовнішньої політики. І тут же дивіться, України і друзів сьогодні не залишилось. Коли будувалася Україна, виходили з того, що вона має бути оточена стратегічними партнерами. Нема. Ні словаки сьогодні з нами не хочуть мати справу, ні румуни, ні поляки, ви знаєте, заяви, які від польських політиків керівництва лунають, пов'язані з тим, що ми дістали з нашого трагічного спільного минулого з Польщею, те, що поляки терпіти не можуть. І останнє, п'яте, проти чого виступають соціалісти? Ми виступаємо проти антисоціального курсу реформ. До речі, за основу нашої економічної політики ми взяли досвід тих же шведів реформування Швеції 50-60-х років. Дуже просто. Перше, реформи не можуть носити антисоціальний характер. Друге, всі реформи мають вести до вирівнювання життєвого рівня населення, а не збільшення розриву. І третє, всі реформи мають вести до створення робочих місць, не до їх скорочення. Я вибачаюсь, довго говорив, але я фактично і схематично виклав програму партії соціалістів. Будь-яка політична партія – це політична сила, це не тільки лідери, заступники, якийсь там сенат чи рада старішин, це в першу чергу активісти на місцях, керівники
міських, районних, обласних організацій. Ви згадали про групу ентузіастів. А хто ці люди? Зокрема, наприклад, на Хмельниччині. На кого ви спираєтесь, на кого покладаєтеся? Ну, назва нашої партії говорить про те, що основа нашого партійного будівництва – це люди, які своїми руками заробляють собі гроші. Це не партія олігархів, багатих людей. Отже, ми спираємось якраз на людей праці. До речі, мені надзвичайно приємно відзначити, що партія швидко росте на Хмельниччині. Сьогодні ми говоримо про те, що вже тисячу людей, хмельничан, мають наші партійні квитки. І, власне, головна тема мого візиту і головні заходи – це зустріч з Хмельницькою партійною організацією сьогодні. Колись зробили таких, журналісти зробили експеримент, наприклад, на прикладі на одній області, коли сплюсували членів всіх партій, які вони декларували, вийшло більше кількість членів партії, ніж населення. Тобто, все-таки потрібно ставити за основу кількість, яка би, умовно кажучи, прийшла, просувала, чи якісний склад? Ви розумієте, будь-яка суспільна організація, а партія – це частина суспільства, це організм. Будь-який організм має розвиватися і функціонально дорослішати, і, зрозуміло, в глибину також кількість, чим більше членів партії буде, тим краще для партії сьогодні. Але головне все-таки те, що партія несе певну ідеологію, і про яку я вже казав, яка готова конкурувати з тим, що пропонують сьогодні найбільші партії, передусім парламентські. І відміна нашої ідеології, вона очевидна. Ми виходимо передусім з того, що держава має працювати не на державу, як про це кажуть українські націоналісти сьогодні, а на людину. От основа нашої ідеології. Тому візит на Подільщину, на Хмельниччину надзвичайно важливий, оскільки ми відчуваємо, що тут може бути дуже багато наших прихильників. І, власне, розвиток партії нашої тут, він це демонструє. Є період, коли партії самостійно йдуть, а є період, коли вони об'єднуються. Зокрема, це відбувається, знову ж таки, під час таких політичних зламних моментів, під час виборів. Чи є така ідея у вас, чи варто це робити? Я переконаний, що ліві сили мають об'єднатися в цій країні, а ліві сили – це ті сили, які виступають за будівництво соціальної, орієнтованої на людей держави. На жаль, політика сьогодні Києва – це знищення партії соціальної орієнтації. Частина партії просто заборонена по закону про декомунізацію. Унікальний закон, якого не існує в Європі сьогодні. І ви знаєте, кілька партій просто заборонені. І також через свідому політику правих радикальних націоналістичних партій, які просто знищують лівий фланг. Ми, соціалісти, запропонували українському суспільству, іншим лівим партіям процес об'єднання. І зовсім недавно, 9 березня, ми в Києві перший круглий стіл провели за участю інших 8 партій і громадських рухів соціального спрямування. Я переконаний, що наприкінці цього процесу буде об'єднання лівих соціал-демократичних політичних сил в Україні. У нас ще не так багато часу, але на завершення. На початку говорили, що настрій все-таки в суспільстві такий сумний, трішки депресивний. Але ж хочеться закінчити і мріяти про те, що все буде добре, так схилити, вірити в майбутнє. Я хочу сказати, що як колишній дипломат, мені легше сказати, в яких країнах я не був, ніж де я був. Але такої землі, як Україна, я ніде не бачив. Україна – це 30% найбагатших ґрунтів світу, чорноземів. Це працьовиті, досвідчені, освічені люди. І я думаю, якщо ми змінимо
сьогодні економічно-політичну ситуацію в Україні, ми достойні набагато кращого майбутнього. Власне, кожну передачу хочеться закінчувати на такій оптимістичній, життєрадісній ноті. Шановні телеглядачі, ви дивилися програму «Народний вибір». Нашим співрозмовником був лідер партії соціалістів Леонід Олександрович Кожаров. Дякуємо за увагу, до зустрічі в ефірі, до побачення.